Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole Koníček. Šach a literatúra. Šachy i literatúra. Ja chcú hrať na pianino. Chcem hrať na klavier. Banjo. Banjo. A. I. Pianino. Futbal a basketbal. Futbol i basketbal. Моим коничком є шах. Моє хобі. Шахи. Теніс є мій спорт. Теніс. Мій спорт. Он марат теніс. Він любить теніс. Рад цестуємо. Ми любимо подорожувати. Грати на бенджо. Грати на банджо. Вони мають раді баскетбол. Вони люблять баскетбол. Рад грам на клавір. Я люблю грати на піаніно. Рад грам на бенджо. Я люблю грати на банджо. Рад грам теніс. Я люблю грати у теніс. Рад грам шах. Я люблю грати у шахи. Моя дочка рад. Моя дочка там рад бігала. Моя донька любить там бігати. Рад грам баскетбол. Я люблю грати у баскетбол. Мам рад футбол. Мені подобається футбол. Перфектно.